Ми розмовляли аж до ранку, і я зафрендила його у Фейсбуку. Та у нього статус усе складно. Що робити? Що робити? Він тобі натякає. У мене є дівчина. Та я можу бути одночасно і з тобою. Емір тобі теж так натякав? Байдуже, що зараз. Це все тимчасово. От побачиш. Привіт. Як справи? Дівчата, може, ходімо всередину? Гюндже. Хм. ти Гюндже, так? Угу. Скажи мені, хіба ж ми перейшли на ти? Ми з Ханде владнали всі наші проблеми. Ханде може тобі розповісти. Не розумію. У нас були проблеми. Що саме ми владнали? Ні, ні, не так. Ми просто порозумілися. Сонце. Не хочу руйнувати мрії, але ти це вигадала? Досить. Опустися на землю. Ханде, ми можемо поговорити? Чого вона причепилася? Забий, зараз дізнаюся. Бідолаха, у неї купа проблем, так жаль. Слухаю, кажи ми ж домовилися. Я принесла тобі диск, а ти мені пообіцяла, невже забула. Не розумію, про що це ти кажеш. Так, ти принесла мені диск, там був якийсь фільм, я подивилася, але він мені не сподобався, і я викинула. А отже, нема диска, нема угоди. Рано, ти радієш? Що було на тому диску? Mm -hmm. Щось про феріху, я розповім їй. <свісна> Добре. Розказуй. Ти зізнаєшся, що брехала їй, щоб ти подружити з нами? <свісна> Цю гру закінчено. Попустися, Гюнже. Візьміть мене, пане. Візьміть мене. Мене, я мене, готовий візьміть. працювати. Іди, іди, ну, іди, мене. сідайте. Щасти вам. Я готовий. Ну, візьміть хоч цього разу. Треба четверо чи п'ятеро. Іди, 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 вперед. Швидше. Майстре, все. Їдьте. Їдьте. Щасливо. Дякую. Бувайте. Бувай. Не чекайте дарма. Навряд чи ще комусь знадобляться робітники. Все, йдіть додому. Хто знає, що буде завтра. А ходімо в кіно. Давно не були. Ти ж знаєш, я люблю фільми. Ханде закохані ходять в кіно без друзів. Я за годину вже повинна бути вдома. Айлах, таких коротких фільмів нема. Що ж нам робити? То, може, до мене? Ненадовго. Я зараз попрошу, щоб нам щось приготували. Ходімо, до нас сьогодні знову прийдуть якісь гості. Ви минулого разу забули взяти гроші. Пані Джанан поклала конверт на полицю. А так, я тоді поспішала, тому й забула узяти. Вони отут мають прийти. Ви вже закінчили? Так, так, так. Я вже скрізь тут помила. Зараз. Не треба, щоб вас бачили. Так, так, звісно, я швиденько. Боже, помагай. Дякую. Де вони поділись? Може, поїхали де інде. Хм. Ну, нарешті. Ходімо, усе до побачення, бувайте, пані, захра. Заходьте у вітальню, а я сходжу на кухню. Тут дуже красиво. Так багато зелені. Та ну, я до краси вже звикла. Бачу все це щодня. Справді? Люди не цінують те, що мають, і завжди переоцінюють чужі. Нормально, не хвилюйся. Де ти, синку? Я на вулиці. Шукаю роботу. Мехмету, не втрачай надію. Скоро ти її знайдеш. Добре, мамо. Не хвилюйся. Я в нормі. Не запізнюйся. Звісно, бувай. Усі будуть пити каву. Так. Угу. А вже ж. Ти. Зараз принесу. Ти схожа на свою маму. Та ні, я більше схожа на тата. Але з ним майже немає фотографій, бо він помер, коли мені було тринадцять. Співчуваю. Подивися ще. Глянь, там є ще дуже цікаві світлини. Гарно. Стільки різних спогадів. Наче машина часу. Я не знала, що ви дружите стільки років. Ну, сідаймо вже. Е це не дивно. Ми ж усі одного кола. Еліта. Не звертай уваги на їхні жарти. Вищий світ непоганий. Він не такий, яким його показують у журналах. Усякі прийоми, покази це не найголовніше. Однакові погляди на життя, однакові цінності це для нас важливо. Мехмете? Ми дуже винні перед тобою. Але ж у мене родина, я мушу заробляти для них гроші. Я не міг піти проти майстра Алі. Мені справді жаль. Я тобі що, співчувати маю? Ти не знайшов роботу? А тебе це нахрен дивує? Через вас усі вважають мене злодієм. Якби я знав, ти я краще б... заткнися. Мовчи. У тебе є робота. Що ще треба? О, мехмете. Дюркан? Чувак. О, привіт. Друже. Де це ти пропадаєш? Робота, чувак. Оце знайшов трохи часу зайти сюди до вас. А ти як? А, не питай. Усе погано. Що таке? А що це таке? Отакої. Ти тепер стиляга? Я за тобою скочив. Може, посидьмо трохи? Ходімо. Наша пані Ханде вважає, що це традиція турецької буржуазії. <сум> Білі турки середній клас. Але ви не судіть її. Просто понабиралася всяких дурниць у журналах. <сум> Рибко моя, ти нестерпна. А ти не суди вищий світ за статтями в журналах. Я цілком згоден з Ханде. Соціальна різниця існує в усьому світі. Цього ж не заперечиш? Класова. Нам пощастило ми вершки суспільства. Належимо до одного класу. У нас спільні розваги, схожі родини та однакові стилі життя. Хіба ні? Мені вже пора йти. Година вже минула? Так, майже минула. Я тебе проведу. Ні, не переривайте свою розмову. Соціальна різниця, життя еліти це важливі питання. А я візьму таксі. Дозволь, я тобі викличу. Поруч з тобою час немов спиняється. Я можу дивитися на тебе годинами. Як ти роздивляєшся ці квіти? Нема вільних таксі. Нічого. Я впіймаю машину на вулиці. Ти не знайдеш, у такій порі. Я підвезу тебе. Ні, не треба. Я доберуся. Не змушуй умовляти. Навряд чи батьки можуть розсердитись, якщо тебе підвезе подруга. Річ не в моїх батьках. Мене нудить від удаваної приязні. До зустрічі, розважайтеся. Папа. Щасти тобі. Захотіла зробити добро. Твоє добро не дуже добре. Вона злякалася, що я її підвезу. Якщо її батьки придурки, могла б вийти з машини за рогом. У чому річ? Ти знову починаєш. Та ну, чувак, ти сильно лоханувся. Так вийшло. Я вирішив ризикнути раз у житті і зразу потрапив в аварію. Хто це? Дзин-зин, дзин-дзинь. Хтось без тебе не може? Щось таке. Що це значить? Я працюю у сфері послуг. Публічна робота. Зрозумів? Добре. Добре, веселю. Приберу в гаражі та прийду в кав'ярню. Дякую тобі. Спасибі. Боже Риза. Чому ти не сказав, що збираєшся стати таксистом? Будеш там працювати з вечора до ранку, а потім іще весь день консьєржем. Це ж яке навантаження. Та нічого, нічого. Я з усім впораюся. Вейсель складе для мене. Спеціальний графік. Щоб мені було зручно. Звісно, він складе. Йому треба щось робити, щоб люди не тікали. Навіть не знаю, скільки водіїв уже звільнилися. Хіба можна працювати всю ніч за копійки? Скажи мені. Ти продаєш своє варення за невеликі гроші. І я буду працювати за копійки. Той що? Слухай. Слухай, зекра. Наш син уже без роботи давно. А своїй дониці я не дозволю. Працювати тут це не для неї. Ти взялася працювати за копійки. Чому ж я маю сидіти, склавши руки? А? Знову ти починаєш Реза, Знову. Як це можна порівнювати? Я ж роблю джеми вдома. Так. А ти будеш їздити хто знаде ще й уночі. Так не годиться. Я щоразу перед роботою буду молитися. Ти тільки не хвилюйся за мене, Зехра, не треба. Ой-ой-ой. Добре, роби вже, як знаєш. Хай Бог тебе береже. Тату, а дозволь мені сісти спереду біля тебе. Вай! Ти сидітимеш спереду? Я пристебнуся ременем, будь ласка. Риза, я спекла тобі хліба, а ти сходи в магазин, купи собі води. Добре, сходжу. Я не знаю, як ти міг погодитися, та це ж робота для молоді. Тато, будь ласка, я хочу з тобою. Візьми. Ну, будь ласочка. Е, е а ну йди звідси марш робити домашнє завдання. Просто ти не можеш насварити мого тата і замість цього кричиш на мене. Омере. Синку, не можна так розмовляти з мамою, як не соромно. Давай сюди. Тато. Я хочу поговорити з Вейселем. Думаю, було б. Ти думаєш, що Вейсель справді довірить тобі свою машину? Після того, що ти наробив? І ти смієш мені таке казати? Який нахабний? Хай Аллах тебе береже. Дякую, доню. Тільки не забудьте на ніч замкнути двері. А нехай йому грець, власнику тієї машини. Яке лихо він нам заподіяв, яке лихо? Мамо, заради Бога. Він же нічого нам не зробив. Це зробив твій син, якого ти так сильно обожнюєш. Визнай вже це нарешті. <гум> Яка дівчина таке з тобою зробила? Та це все через пиво. Та не вже. Угу. Ні. Це занадто. Я теж так думав. Насправді, я вперше в житті зустрів дівчину, не схожу на інших. Ти так кажеш, що й мені захотілося. Тобі здається, що ти ніколи не станеш бігати за кимось із дівчат? Думаю, що в тебе і так їх повно. Але це, дурня, я помилявся, бо коли з'явилась вона, я про все забув Єдина. Це справжнє диво. Я живу феріхою. Чувак, тобі пощастило? Дуже. А я кохаю ханде. Гарненько. Вай, вай, вай. Ти бачиш те саме, що і я. Так, бачу, бачу. погладь на стеж. Що це ти мелеш? Прошу, щоб ти погладила нас як цього песика. Ідіть нафіг, ідіоти! Чого причепилися? Мала, кого це ти назвала ідіотами. <плес> Що вам треба? Що таке? А не твоє собаче діло. Ми ж не з тобою говоримо. Чого ти лізеш? Відвали. <плес> Він не заряджений. <плес> Хочеш, зараз на тобі перевірю. Тихо, чувак. Ми вже йдемо. Як ти? Усе добре. Чекаєш оплесків? Дуже тобі дякую, але зброя була явно зайвою. Доброго ранку. Ай. Коли так. тато прийшов? О четвертій ранку попросив розбудити його на роботу, але я не будила. Довари, будь ласка, яйця, а я сама все зроблю добре. Ні, ні, я допоможу. Якраз встигну перед парами. Швиденько усе зроблю та поїду. Ти ж не поснідала. Та поїм там. Ого, ти що аж така багата? Поп'ю чаю з печивом. Доню, не треба. Ти не мусиш це робити. Облиш пусти. Ти й так стомлюєшся. Феріха не треба. Я все зроблю. Мені не важко. Ну, дякую. А вже ж. Готово. Добре, тоді надсилайте одразу в готель. Гарного дня. Джан Су. Іде швиденько перевдягнися перед сніданком. От от прийде вчитель. Що це надсилають у готель? Подарунок батькові на ювілей. Яка ж ти нестерпна. Тобто, ти знову йдеш з ним у готель? А він завжди ходив туди з моєю мамою. Мама так любила цей готель. Усе і будівлю. І атмосферу, і персонал. Відчини, а я піду поки що перевдягнуся. Ні, Джансу, відчиняй сама. Треба було перевдягтися, коли я попросила. Може, це стане для тебе уроком. І ти не будеш так робити. Доброго ранку. Доброго. Ти вже не спиш? У мене заняття. Я бачу, ти вже працюєш у нас консьержем. Допомагаю батьку. Як там твій проект? Добре. Може, є щось нове у твоєму житті? Що саме? Та не знаю. Я думала, ти можеш мені розповісти щось цікаве. А? А, фаріха, це ти прийшла. Доброго ранку. Добрий. Ми ввечері йдемо в готель. А у нас сьогодні ювілей. Справді. Вітаю. Ну, на все добре. Успіхів у навчанні. Дякую. Ти там як? Нормально. Вже прийшов до тями. Цей, я. А... Емір, а, вночі я казав фігню. Сам розумієш, я був як на свій. А, ти забудь усе, що чув. Я просто був дуже п'яний. Так, ти заливав. Казав, що цього сезону став переможцем Ліги Чемпіонів Думаєш, я тобі повірив? Дякую. Так, проїхали. Проїхали. Бувай. На гроші. Прошу. Дякую тобі. Будь ласка. Спасибі. Нехай Аллах тебе благословляє. Ти не зле заробив. Так, ти ж дав мені роботу. Знаєш. Заробляти вночі на таксі не так уже й просто треба знаходити клієнтів. Ага, рахувати гроші простіше, особливо, коли ти висипаєшся вночі. Але ж усе можливо злодії, п'яниці, нещасні випадки. Ти це враховуєш. Реза, твоя дружина сердиться. Та вона песимістка. Їй треба до цього звикнути. Ми не помічаємо, як настає ніч. Коли сідає сонце, дізнаємося, що пора спати. За тебе, друже. Спасибі веселю. Захрани серця. Борг вашого сина справді чималий. А реза зможе заробити на таксі тисячу півтори лір. Це вам не аби що. Е, ти чай не випив. Та я вдома поп'ю. Дякую. Я залишу таксі в такий самий час. До зустрічі. Бувайте. Е -е, дякую тобі, Вейселю. Хай Аллах тебе береже. Спасибі, друже. Бувай. На все добре захра. Присягаюся я колись задушу цього мерзотника. Хіба це гроші з його кишені? І він сміє наговорювати на мого сина, чому ми це терпимо? Точно, колись за душу. Ясно. Вчора ви разом поїхали від мене, але додому не пішли. Певно, ще десь пили. Звісно, двом друзям потрібно деколи побути наодинці. Невже якісь проблеми? В особистому житті Міра не Гаразди Чому одразу ви Міра? Може, проблеми в мене? Наша іменинниця. Та що робимо ввечері? Вирішила святкувати вдома. Бо Гілз уже не той. Не хочу нічого шукати останньої миті. Моя мама вже все організувала, тобто ми разом. Ханде нарешті визначилася щодо святкування. Ти ба я зовсім забув. Відсвяткуємо вдома. Головне, не забудь прийти. Я привітаю тебе зараз, бо не зможу прийти. Не прийдеш? Це ж удома. Не буде нічого такого. Лише ми. Можна одразу після пар. Я ж казала, в нас зараз гості. Після пар мені треба йти додому. Ці гості жити без тебе не можуть. Завжди після пар біжиш до них у мене потім буде більше часу, коли вони поїдуть. Як шкода, нам тебе бракуватиме. Ну нічого. Мамо, я вже йду. Добре, Люба. <клес> Тітко захра, у вас такий сміливий син? Що? Я про мехмета. Учора він урятував мені життя, коли до мене причепилися якісь алконавти. Алконавти? Та неважливо. мехмет неймовірний. Вони його злякалися. Це було як у турецьких серіалах. Він такий відважний, їх було двоє, а він не злякався. Ти ба, а мені він не сказав. Ха. Він що, з ними побився, так? Ні, минулося без бійки. Усе я вже йду, бувайте. Ніде не затримуйся, щоб не запізнитися знову. Ви тільки подивіться на мого мехмета, як Лев. Ми за тобою скучили. Я прийшов, бо в мене немає роботи. Хасане, а ти чому тут? Чого граєш у більярд замість бути на парах? І ти те саме мені кажеш. Звісно, кажу. О, Я був молодшим, ніж ти, коли змушений був покинути навчання, але я вмів працювати руками, тож не пропав, а ти не вмієш. Колись ти все зрозумієш. І казатимеш, що ж я накоїв, а люди сміятимуться з тебе. Ну, все, я піду. Щоб я тебе тут більше не бачив. Добре, друже. Ну, чого не вітаєшся? Нема з ким вітатись. Що, корчиш з себе крутого? Лох. Та хто ти такий? Феріха. Куди біжиш? Я поспішаю, на мене вже чекають. І навіть Оміра не почекаєш. Він розмовляє з викладачем. Скоро звільниться. Та ні, я подзвоню йому потім. Ти ж не додому. Додому, звісно. Бувай з ним народження. Хакан щось втирає Еміру. Куди ти пішла? Важлива справа. До зустрічі. Я не готовий до дня народження. Професор Хакан розтер мене на порох. А де ханде? Пішла. Сказала не чекати до неї їхати. Ясно. Я спершу знайду феріху, а потім поїдемо купимо ханде подарунок. Добре. Зачекайте! Ух. Слухаю. Ти ще на парах? Ні, я вже пішла з універу. А де ти? О, телефон розряджається, я передзвоню. Добре, набери мене, коли зможеш. Добре, до зв'язку. Бувай. Добрий день. Скільки коштує доїхати до Ортакою? Десь до десяти лір. Добре. Отже, ти поїхала іншою дорогою. O uh, hotel? І де ж вона поділася? Швидше Феріха, швидше. Ти запізнилася на півгодини? О, це так. На подарунки мало часу. Та розслабся. Знайдеш для неї щось швиденько. А я вже купив подарунок. Та ну, що таке? Наша іменинниця перенесла місце святкування. Чого це і закортіла в готелі? Я не уявляю. Феріха, сьогодні ти затримаєшся. Затримаюсь? Ви не попередили? А ти мене попередила, що збираєшся сьогодні спізнитися? У нас замовлення на день народження, ми переповнені. Алло, мамо, я сьогодні буду пізно. Я знаю. Ні, це інше. Я буду вночі. Що це значить буду вночі? Мамо, у нас дуже суворий викладач. Якщо я піду раніше, він розсердиться. Послухай, а ти мене точно не дуриш. Та ні, мамо, такий викладач. А що я мушу казати батькові? Мамо, я не можу більше балакати по телефону. Усе цілую тебе. Риза. Тобі ще не пора на роботу. Треба позбирати сміття. А що таке? Я подумала, може, ти вже йди на роботу, то й повернешся раніше. Вейсель, мабуть, не буде проти, але ж сміття. Добре, чоловіче, я позбираю сміття. Спитаю вейселя. Зараз спитаю. Він казав, що в нього спина болить. Ти спитай. Доброї ночі. Дякую. Вам куди? На кільцеву. Як це свято в готелі? Так старомодно. Минуле століття. То ходімо всередину? Ні. Почекаймо, Еміра. Почнемо святкувати всі разом. Чудово, а тепер треба взяти кілька картоплин. Феріха? Феріха. Мамо, це я. Буде дуже смачно, можна трохи підсолити. А де це Феріха? Спини десь тут. Го Боже, виходь негайно. Іди сюди. Виходь. Відчепіться. Пусти Пустите. Віддай, Пусти. Віддай нам гроші, якщо хочеш жити. Не віддам, не дам. Це не моя машина. Мені її довірили. Ви, Аллаха, зовсім не боїтеся. Страхом сити не будеш. Да а, гроші. а брудними грошима <рик> ви будете ситі? <рик> У мене сини такого ж віку. Ви зможете заробити на життя, якщо будете <рик> працювати чесно. Чекаймо. <рик> <рик> <а, рик> Важливий гість прибув. Ой, вітаю, товариство. Іменинник не я. Ти в курсі? Я в курсі, та пані Ханде про це забула. Ми тебе чекали. <гум> І дочекались. Ходімо святкувати. Здравствуйте. Здравствуйте. Раді вітати. Дякую. Дуже дякуємо. Пані і панове, раді вас бачити. Прошу. Приємного вечора. Спасибі. Мамо, ти глянь котра година. Подзвони, я піду зустріну. Е, чекай, я сама відповім. Хто це так пізно? Алло? Це я? Поліція? Так, я дружина. Фаріха, столик з ним народження твій, ясно? Пореха. Феріха?